Оце ця хата, що розвалилась, пам'ятаєте, всі казали краще знести, будувати нове. Зараз вам покажу дещо. Виконали заміну основи під фундамент, тобто ґрунти, замочений ґрунт. Виконали ригель, зв'язали всі стіни перпендикулярно, ригель в 6 прутів і нормуючий, розподільчий, він же і сейсмічний. Зараз покажу, як зверху зробили. Другий поверх мансардного типу газоблоку виконується по ригелю розподільчому. Також другий поверх буде конструктивна схема каркасно несуща, арматура випущена з ригелів, стіни перев'язуються ось таким чином, вкладку закладаються прути, потім бетонується колона. Такі були тріщини, поклали гіпсові маячки ще раніше, і так їх багато цих маячків, спостерігати за рухом. Маячки я поклав через 3 тижні після заміни основи під фундаментом, і вона не рухається, хата. Це додатково точки опори для зменшення навантаження і таке архітектурно-конструктивне рішення. Всередині розподілюється навантаження по стінах суцільним ригелем армо, розподілюючим, армуючим. Можете поставити лайк і підписатись, бо не завжди, якщо тріщина по хаті, то її треба валити.